Серед розмаїття української культури народному мистецтву належить одне із провідних місць. Величезний потенціал умільців декоративно-прикладного мистецтва села Пустоіванни Радивилівського району вразив своєю красою та досконалістю. Це і вишивка, і різьба по дереву, картини, пісні та поезія. Осередком творчості в селі є Рудня Почаївська загальноосвітня школа. На базі навчального закладу був створений музей «Історія нашого села», де представлено 16 експозиційних розділів, які охоплюють період від перших згадок про село до сучасності. Від сьогодні цим надбанням змогли помилуватись і відвідувачі краєзнавчого музею. Музей, мабуть, потрібен кожному селі, оскільки без минулого немає теперішнього і немає майбутнього. Якщо говорити про наш музей, то задум його заснування виник ще давно, ще в 70-х роках, тепер вже 20-го століття, оскільки ми живемо в 21-му. А відкрито сам музей урочисто у 1990 році, так що вже пройшло досить багато часу. Експонати учні збирають, жителі села приносять, вчителі. Експонати весь час поповнюються. Акція «Мистецтво одного села» проводиться з метою відродження народних традицій, звичаїв та обрядів в сільській місцевості, що передаються з покоління в покоління. На думку чиновників, захід позитивно впливатиме на діяльність декоративно-прикладного мистецтва, сприятиме створенню нових колективів та залученню до них молоді. Такі акції безумовно потрібні, виходячи хоча б із того, як на місто складається з бруснину, так само культура, етнокультура окремого села складає етнокультуру всієї області. І чим частіше ми будемо спілкуватися, тим більше ми будемо пізнавати традиції, звичаї, побут кожного окремого села. Майстриня Олена Перець займається рукоділлям з малку. Каже, що вишивка, малювання та поезія приносить їй масу задоволення, а все завдячуючи рідній мамі та бабусі. Така ідея виникла вже давно. Моя прабабуся, бабуся, мама завжди вишивали, завжди співали. Я маленькою ще біля них ходила і це полюбила. І так, яку б роботу не мала, а я все одно знайду час, щоб повишивати, щоб щось таке для себе, для душі. В кожному українському селі живуть і працюють талановиті люди. У них своя доля, мрії, мета та життєва правда. Проте всі вони пам'ятають та дотримуються традицій, що передаються з покоління в покоління. І саме завдяки цьому дух українства просто приречений на безсмертя. Катерина Мункачі, В'ячеслав Кошовець, інформаційний випуск новин.